Вечір добрий, це право на владу, проект каналу 1 плюс 1. 4 місяці, як в країні існує парламентська коаліція 5 фракцій. Документ, підписаний переможцями парламентських виборів, мав за головну мету виконати вимоги Майдану. Натомість, посилаючись на слова заступника глави президентської адміністрації, коаліційна угода виконана всього лише на 5%. Коли коаліція вийде із зони популізму та увійде в зону реальних дій? Я запрошую в студію. Олег Ляшко, народний депутат, Радикальна партія. Тарас Кутовий, народний депутат, Блок Петра Порошенка. Вікторія Сюмар, народний депутат, Народний фронт. Вона запізнюється, ми почекаємо її. І Єгор Соболєв, народний депутат, об'єднання «Самопоміч». Вечір добрий, панове. Олеже, добрий вечір персонально. Привіт. Законопроект про націоналізацію майна держави-агресора – це ваш піар-хід, так чи ні? Ні, я вважаю, що це необхідність. Пропрезидентська фракція проголосує за закон про спрощення процедури імпічменту президенту, так чи ні? Так. Вікторія, чи вважаєте ви, що проти вашої політичної сили Народного фронту почалася кампанія із дискредитації, так чи ні? Так. Єгоре, ви пояснили дітям свою бійку в парламенті? Так. Я буду вдячний телеглядачам, так само, як і вам зараз, панове, за лаконічні відповіді, якщо ви, телеглядачі, візьмете участь в дискусії. Ви можете ставити питання гостям програми, відправляючи їх на пошту «Право на владу @.укрнет» і на сайт програми «Право на владу TSN.ua». Питання, яке я ставлю телеглядачам, чи слід карати народних обранців за невиконання обіцянок? Власне, це саме питання я адресую і вам. Панове депутати, чи готові ви висікти себе самотужки, і як ви це зробите? Пане Тарасе. Я думаю, що, звичайно, відповідальність повинна бути. І є різні просто рівні обіцянок. Одні обіцянки політичних сил, є обіцянки особисто народного депутата, особливо, якщо це мажоритарник. Я думаю, що відповідальність, як і у кожної людини, народного депутата повинна бути рівно така сама. Знаєте, я вже давно думала, що, напевно, 4-5 років – це забагато для парламенту. Якщо би ми говорили про те, що 2,5 роки є термін... Ми не витримаємо. Ми і не витримували, насправді, по 4-5, да? Ніколи, як правило, тому що були дострокові вибори. Це теж нормально, коли люди просто дають оцінку на виборах, і це абсолютно нормальний демократичний процес, який відкриває демократичні процедури достатньо швидко. В Сполучених Штатах половина парламенту обирається через 2 роки, і таким чином можна оновлювати і бачити тенденції, які є в суспільстві. До вас те саме питання. Чи готові ви висікти себе самі? Я не хочу розкидуватися словами, я скажу, до чого я готовий. Готовий звітувати про те, що роблю, готовий звітувати про свої доходи і майно, і готовий піти з політики, якщо побачу, що не виходить. Це максимум мазохізму, який ви допускаєте по відношенню до себе. Так. Дякую. Олеже. Так, ви чекаєте від мене більшого мазохізму, ніж Єгор? Від вас так. Я думаю, що не дочекаєтеся. А от якщо говорити, що висікти, то знайді такого дурака, який погодиться сам себе висікти. Навряд чи таких ви знайдете, а якщо вам хтось це говорить, то брешуть, так і знайте. Троє перед вами брехали. Я не про них сказав, не про присутніх тут, а як правило. Що стосується, значить, найголовніше, на мою думку, це політична відповідальність. От зараз готуємо зміни до Конституції. Я вважаю, що треба скоротити чисельність депутатів Верховної Ради до 200 чоловік. От половину висічим викинемо на помийку історії. Друге – це скасування депутатської недоторканності. Бо, як правило, за чим іду до парламенту? За недоторканністю, за лобіюванням власних бізнес-інтересів. Третє – це ліквідація всяких там непрозорих корупційних схем.
усунення лобізму. Четверте – це підзвітність. Я вважаю, взагалі треба, коли ми говоримо про зміну виборчої системи, то безумовно відкриті списки, ліквідація мажоритарки. Бо коли на мажоритарці гроші роздав, бабки роздав, гречку, молоко роздав, кому що, залежно від профілю кандидата. І тоді приходить, і що хочете, і робить. І ніякої відповідальності немає. Ну, а найголовніше от ви там оголошували, знаєте, що хтось там 5% виконав. Шимків сказав, да, що коаліція 5% щось виконала. Хай вони прозвітують, скільки вони виконали. Ліпецьку фабрику чого не продали? Майно чого не продали? І маса-маса інших питань. Тому не шукай у чужому очі бревно, в своє подивися. Це я до Шимківа і до тих, де він працює. Тобто найголовніше – це відповідальність. Вам так само подобається коаліція і її коаліційна угода, як тоді, коли ви в неї вступали? Насправді мені подобається моя дружина Росіта, моя донька Владислава. Це зрозуміло. А коаліція? А коаліція, як ви правильно сказали, це шлюб по розрахунку. Чому? Я поясню чому. Можливо, для рейтингів, для нашої політичної сили було б більш природно бути в опозиції. Але сьогодні в країні така ситуація, що ми не можемо собі дозволити сидіти в опозиції. Та ви в коаліції в опозиції. Неправда. Насправді ми надзвичайно конструктивні. І рейтинг у вас зростає. Хто зростає? Рейтинг. Рейтинг? Мене не цікавлять рейтинги. Насправді мене цікавить, що буде з країною, а не з рейтингами. Бо через те, що 23 роки всі дивились на рейтинги і перед кожними черговими виборами, то закон про дітей війни, то про того, то про сього, бо всі хотіли рейтингів. То добіглися за рейтингами до того, що сьогодні видатки на соціалку більше, ніж в Сполучених Штатах Америки. Тому давайте ми зараз не за рейтинги говорити. Якби мене цікавили рейтинги, я точно був би в опозиції. Саме яскравий, саме успішний опозиціонер. Але сьогодні нам в чому наша сила насправді? І головне – це зупинення російської агресії. Це в єдності. Задайте історію 20-го століття України. Через що ми втратили незалежність країни? Через те, що між собою з'ясували, хто гетьман, хто директорія, хто той, хто сьой і так далі і тому подібне. Сказати, що мені комфортно в коаліції – ні. Некомфортно, ми дуже часто сваримося, ми дуже часто сперечаємося. Але що для мене важливо? Перше, ми маємо перший український парламент за 23 роки, де більшість депутатів – це українці, які живуть інтересами країни. Раз. Друге, перший український за 23 роки парламент, який приймає необхідні рішення в інтересах національної безпеки і оборони. Задайте ще минулий парламент. 230 голосів голосували там за засудження російської агресії, а половина не голосувала. Що це за парламент. А якщо говорити за дії коаліції, за її ефективність, безумовно, я вважаю, що і коаліція, і парламент в цілому відстає. Ми йдемо за подіями, ми там аналізуємо їх, а насправді треба випереджати події, треба прогнозувати їх, треба діяти на випередження. От ви мене спитали за закон про націоналізацію російського майна. Та цей закон мав бути прийнятий рік тому, коли вони в Криму забрали наше майно. А ми по сьогоднішній день його не прийняли, і російські банки, страхові компанії, заправки, в хоролі дитяче харчування олігарх російський Малафеєв, облгази і обленерго російський олігарх Бабаков, на енергоринку російський олігарх Григоришин. А ми до сьогодні вагаємося, приймати нам це рішення чи не приймати. Верховна Рада місяць тому прийняла рішення про визнання Росії агресором. Ми від усього світу вимагаємо, дайте нам підтримки, дайте допомоги. Самі рік думали, нам треба визнавати Росію агресором чи не треба. Ми по сьогоднішній день, тобто, діємо за подіями, а треба йти, безумовно, на випередження. Що стосується коефіцієнту корисної дії? От я вважаю, що є кілька дуже важливих законів, які прийняті, в тому числі, за участю фракції Радикальної партії, які є вкрай потрібними країнами, Україні. Це ліквідація спецпенсій для прокурорів, для суддів. Це закон про акціонерні товариства, який дає можливість повернути під державний контроль державне майно. І багато інших питань. Але, безумовно, треба допрацьовувати саме для того, там і Ляшко, щоб та коаліція не дрімала. Ну, давайте я по гарячих слідах зразу запитаю, чи готова коаліція проголосувати ваш, пане Олеже, законопроект з приводу націоналізації російських підприємств? Тарасе. Дуже хороше питання. Це до мене було питання? Та ні, звичайно. Ваш законопроект питаємо інших учасників коаліції. Тарасе. Ну, фракція повинна... Ви завжди питаєте за фракцію. Я не є фракцією. У нас фракція більше 150 чоловік. Я... повинен ознайомитися глибоко з документами. Я скажу за вашу фракцію, не готові. Добре. Не готові.
Сьогодні відбулася Рада коаліції, Тарас. Ми наполягали на тому, щоб законопроект про націоналізацію російського майна розглядали вівторок. Володимир Гройсман каже, комітету немає, висновку немає, давайте відкладемо в бік. Кажу, Володя, Путін дойде, Бог знає куди, поки ви комітети проводить будете. Якщо ми хочемо перемагати, ми маємо діяти жорстко, адекватно і рішуче. І не кивати, є висновки комітетів чи немає. Бо робимо те, що мали зробити позавчора, не зробили навіть сьогодні. От я вважаю, що одне з нагальних рішень, яке має прийняти Верховна Рада буквально на цьому тижні, про відновлення смертної кари для зради. Чекайте, для чекайте. Ми про націоналізацію ще не поговорили. Ви вже за смертну кару. Тарасе, у вас є ще додати до Ляшка? Ну, в мене є тільки додати, ну, по-перше, для Олега Валерійовича спікер парламенту України – це Володя. Для мене він не Володя, тому йому, звичайно, легше висловлюватися за фракцію найбільшу в парламенті. Він то Володя, але законопроект не проходить. Так, да. Законопроект для того, щоб він прийшов чи не прийшов, повинен бути винесений в зал. І я взагалі вважаю, що якщо ми будуємо нормальну державу, то в цій нормальній державі ми повинні дотримуватися тих правил, які є в парламенті. Якщо законопроект повинен пройти через комітет, то він повинен пройти через комітет. І чому це важливо? Тому що можна погодитися з законопроектом, який дійсно важливий для держави. Дійсно, можливо, всім здається, що можна все це зробити абсолютно без правил. Але це створює передумови для того, щоб наступна ідея, яка, можливо, буде шкідлива для держави, пройшла рівно по тому самому принципу. І тоді ми будемо мати наслідки, які не керовані. Якщо ми будуємо правила, то ми згідно цих правил повинні жити. Я розумію, що щось, можливо, треба зробити швидше. І треба над цим працювати. Але це не означає, що треба ламати правила. Олег Валерійович абсолютно емоційно правильно зважає на те, що у нас є виклики перед державою, ми повинні адекватно на них реагувати, але разом з тим є управління ризиками і є народні депутати, які кожен несе відповідальність перед своїми виборцями. І тому абсолютно згоден з тим, що треба швидко опрацювати законопроекти, які чітко вимагає сьогодні виборці перед нами. Якщо один із членів коаліції сьогодні, фракція, вимагає, щоб певний законопроект, в даній ситуації ми говоримо з лідером радикальної партії, вимагає, щоб законопроект був терміново розглянутий, я вважаю, що коаліція повинна зважати на це і дійсно діяти таким чином, щоб він дійсно був терміново розглянутий. Оце справедлива позиція. Єгор Соболєв, націоналізація російських підприємств. Фракція «Самопоміч» голосуватиме за всі рішення, які будуть знищувати цей вплив Кремля. Навіть якщо законопроект пана Ляшка передбачає відбирання підприємств у росіян тільки за паспортом, якщо ти росіянин за паспортом, у тебе забирають підприємство. А якщо ти росіянин-бандерівець, в тебе теж забирають підприємство? А й отримує український паспорт. Єгоре. Якщо ви говорите про конкретний закон, то «Самопоміч» завжди має одну дуже просту вимогу. Давайте почитаємо і обговоримо. Олег знає, ми партнери по коаліції, ми разом проводили з усіма фракціями не одне рішення. В такому рішенні так само треба 7 разів відміряти і 1 раз відрізати, але точно відрізати. Оце дуже важливо. Дякую, Вікторія. У нас працювали російські телеканали, і в нас люди на Донбасі вірили російським телеканалам. І саме тому вони підтримали тих так званих ополченців, насправді терористів-сепаратистів. І те, що ми змогли закрити російські телеканали, це дійсно суттєвий навіть інформаційний захист. Але в нас росіяни досі є власниками деяких засобів масової інформації. До речі, парламент не спромігся прийняти закон, який би забороняв право росіянам бути власниками ЗМІ. І таким чином це серйозний вплив на українську політику і на український... То Народний фронт підтримує, Ляшка? Однозначно. Дякую. Перевантаження коаліційної угоди, наскільки воно реальне і наскільки воно потрібне, Олег Ляшко? Якщо говорити про перезавантаження коаліції, то це неможливо, тому що в тому форматі, в якому вона зроблена, в іншому вона існувати не може. Хоча я вам відкрию таємницю, виникають деякі думки, щоб до коаліції долучити колишніх депутатів регіоналів, тих, які голосували за закони 16 січня, щоб розширити, ну це так кажуть для народу. А насправді, щоб підстраховуватися на той випадок, якщо нинішні учасники коаліції, чи Радикальна партія, чи Самопоміч, чи інші не голосують, коли їх нагинають за якісь інші законопроекти. Тобто ця коаліція буде в цьому парламенті або ця, або не буде ніякої коаліції і будуть нові парламентські вибори. Що стосується коаліційної угоди? Безумовно, має бути перезавантажена коаліційна угода. Це не догма, це не Біблія,
яка тисячі років святе письмо, а коаліційна угода має враховувати реалії часу. От сьогодні яка головна реалія часу? З 1 квітня збільшились тарифи на комуналку. Мільйони людей не знають, за що платити ті тарифи. Хіба парламент не повинен давати відповіді на ці питання? Сьогодні я, наприклад, проводив зустріч на НТК Антонова, яке виготовляє унікальні в світі літаки. Так, щоб ви знали, жодної копійки державного замовлення Антонов не отримав. Я питаю, а хто тоді має отримувати ті замовлення? Куди йдуть 80 мільярдів гривень у бюджеті нинішнього року, які передбачені на оборонний комплекс? Ви кого питаєте, тобто ми, я питаю і себе, я питаю уряд. А якщо згадав про уряд, має бути перезавантаження уряду, адже діяльність цього уряду показала, що там дуже багато слабких дзвінів, які треба міняти. Наприклад, міністр енергетики Демчишин є такий придурок. Чекайте, Олеже, чекайте. Що? Я не з приводу Демчишина, так? Я з приводу того, що вас, здається, президент збирає наприкінці тижня коаліцію. Завтра о 16. Поставте йому це питання, добре? Тарас Кутовий. Ставимо на кожній зустрічі. Я хотів би все-таки закінчити про Демчишина і про перезавантаження уряду. Ні, чекайте, Олеже. Олеже. Добре. Ну, у нас уряд коаліційний. І кожна фракція має своїх там представників. У нас там троє міністрів і прем'єр-міністрів. От та фракція повинна очевидно проаналізувати роботу кожного міністра, справляється чи ні, і може відкликати своїх міністрів. І в цьому, напевно, є великий сенс, тому що далеко не всі виправдали свої сподівання, а комусь доводиться робити непопулярні речі, і вони, на жаль, їх теж треба робити. З приводу коаліційної угоди. От я, наприклад, я заздрю дуже часто Олега Валерійовича, він досвідчений народний депутат і парламентар, і він, ми молоді депутати, в нас досвіду з Єгором, наприклад, тільки 4 місяці, і коли ми писали цю угоду, це дійсно такий величезний документ за все хороше проти всього поганого. Але тепер, коли ми вже вникли в цю роботу, ми розуміємо краще, як можна пройти всі ці терміни, знайти узгодження. Я можу сказати за себе. Мій розділ, який стосується інформаційної політики, виконаний на 50% вже. По прозорості ми багато чого зробили. І далі я розумію, скільки часу нам треба, щоб виконати все інше. Треба переписувати, встановлювати чіткі терміни і відповідальність. Це нормально. Вікторія, щодо досвідченого депутата, старий конь борозди не портить. Дякую, панове. Щодо уряду, який, власне, народила існуюча коаліція, хто з вас готовий визнати, що ваші міністри не допрацьовують, м'яко кажучи? Олег Ляшко. За квотою фракції Радикальної партії в уряді віце-прем'єр Валерій Ващевський, на жаль, із 13 грудня минулого року він перебуває в лікарні. По сьогоднішній день тяжка хвороба. Ви знаєте, хвороби не вибирають. Тобто, фактично, наш представник в уряді всі ці місяці не працює. З одного боку, як ви розумієте, поки людина в лікарні, абсолютно некоректно піднімати питання про його звільнення, бо не дай Бог нікому бути в лікарні. Але цілком очевидно, що треба посилювати цю роботу. Я думаю, що ні парламент, ні народ України сьогодні не задоволений урядом. Але це не означає, що цей уряд є гідним того, щоб завтра повністю залишити ці свої стільці. Я вважаю, що правильний шлях – це оновлення Кабінету міністрів у випадках, коли абсолютно очевидно сьогодні, що його по певним напрямкам треба оновлювати. Я вважаю, що було би правильно, щоб ініціативи по оновленню Кабінету міністрів висував прем'єр, оскільки це його команда, яка делегована коаліцією, але саме він є керівником цієї команди, і саме він повинен давати ініціативи з приводу того, хто, на його думку, в команді працює ефективно, а хто неефективно. І коаліція повинна або підтвердити його рішення, або спростувати. Вікторія Сюмар. А я хочу підтримати тут Тараса, бо насправді коаліційний уряд показує свою неефективність. Я вважаю, що формувати уряд має лідер політичної сили, яка перемагає на виборах, і нести за це повну відповідальність. Бо сьогодні той каже так, то мій міністр нормально працює, той міністр ненормально працює. І в підсумку немає з кого спитати. Дякую, Олег. Зараз йде страшний тиск, тому що обирається вперше через відкритий конкурс керівник Укрспирту. Це тотальна історична корупція, а при Януковичі нею завідував Юра Єнакіївський, фірмовий знак. І ми зустрічалися в Швайці, хто завідував? І, на жаль, в першому післямайданівському уряді ситуація не змінилася на добре кардинальним чином. Ми буквально позавчора обговорювали з Олексієм цю ситуацію, і ми сказали йому, тримайся, нікого не слухай, якщо треба, будемо боротися разом, має бути чистота рішень. І ще одна річ, яка потрібна
Обов'язково, щоб сільське господарство зажило, це треба зробити його ефективно працюючим ринком. Але це шалена робота не на 4 місяці, може навіть не на 4 роки. Треба зробити земельний кадастр, всю інформацію про те, що таке земля, яка вона, в кого вона і що з нею можна зробити. Треба зробити можливим кредитування, в тому числі для прямих виробників. І тоді ця робота буде вважатися завершеною. Пане ведучий, дайте голові аграрного комітету слово. Да, бо заговорили за сільське господарство. Якщо дозволите, я хочу сказати наступне. З усією повагою до міністра, загальне враження членів комітету і взагалі у мене особисто, що сільське господарство як локомотив просто зараз роздягнули, там одна нижня білизна залишилась. Я думаю, що кількісні показники, з яких ми починали програму, дуже швидко ці результати показали. Це у вас претензії до чинного міністра чи до його попередника? У мене претензії до того бюджету, який був прийнятий, який не передбачає взагалі підтримки сільського господарства. Крім того, та система оподаткування, яка в даний момент існує для сільського господарства, фактично робить сільське господарство донором інших галузей в Україні. Це більш широка дискусія. Те, що стосується Укрспирту, тут був згаданий. Я не знаю, в чому потрібно триматися міністру після проведення цього конкурсу, оскільки, на нашу думку, і члени комітету вже збиралися, обговорювали на цьому тижні цю ситуацію. На наступну середу ми запрошуємо міністра і відповідних людей, відповідні, які відповідали за цей конкурс. Оскільки фіналістами конкурсу, уявіть собі, йдуть на конкурс десятки людей, і комісія, яка представляє представників HR-агенцій, вибирає всього двох. От у мене одне питання. Чому фінальна комісія, яка складається з представників різних політичних сил, коаліцій, міністрів там і так далі, в кінцевому результаті із десятків, а навіть більше сотні претендентів, повинна дивитися тільки на двох. І що саме цікаве, всі ці двоє глибоко інтегровані в всю цю систему. Я скажу більше того, по кожному з них були заведені кримінальні справи з приводу зловживань в спиртовій галузі. Я не розумію, в чому потрібно триматися. Я розумію, що потрібно кричати на весь світ, що конкурсна комісія не дотрималася тих вимог, які повинні були бути реалізовані. Я вважаю, що там просто провал в кадровій політиці. Це моя позиція, позиція частини комітету. На відміну від Тараса і від Єгора, яких найбільше хвилює питання Укрспирту, я спирту не п'ю і красти там не збираюся в Укрспирті. Єгора зрозуміло, чого інтересує. Я думаю, чого ви мовчите весь цей час, коли про Укрспирт йдеться? Але про що я хотів би сказати, мене категорично не влаштовує взагалі відношення державної влади до села. Бо в нас вважають, що головне це продати землю, і тоді тут рай наступить, будемо всі годувати. Да ні, якщо землю продамо, то селяни будуть ходити батраками. Роман Шайк. Тому ми маємо не землю продавати, а ми товар маємо цієї землі продавати. І Єгоре, друже, при всій повазі до тебе, але що стосується питань села. Ти попитай Пивоварського, яка допомога в цьому році державі малим селянським і фермерським господарствам. Пивоварський хвалиться про те, що дотацій немає. Да в усьому світі на гектар дають від 300 до 500 євро дотації, а в нас немає. Зате у нас є лабораторії, коли збирають мільйони гектарів. А я вважаю, що майбутнє країни за фермерським господарством, за малими селянськими господарствами, за селом. Не буде села, не буде України. Я хочу сказати колезі по коаліції, що Пивоварський – це міністр транспорту. Я теж хотів про це сказати. Інфраструктури, я б сказав. Вони так працюють, що ми їх і не знаємо. Викрутився. Тарасе, президент сьогодні сказав, що вибори відбудуться місцеві восени. Чи є варіанти? Ну, було б варто сказати, як президент сказав, то варіантів нема. Я думаю, що вони повинні відбутися восени. Звичайно, ми дуже часто говорили про те, що варто було б, щоб вони відбулися раніше. І дійсно, на майже через одну погоджувальну раду, і тут переважна більшість, чесно кажучи, всі присутні на погоджувальній раді, майже на кожній погоджувальній раді це питання піднімається. Я думаю, що той пакет реформ законодавчий, про який я сьогодні говорив, я думаю, що закон про місцеві вибори, закон про вибори взагалі повинен бути там один із першим, тому що ну, у нас буквально залишилося декілька місяців. І дійсно, та, от, як Єгор сказав, відродження, там, напевно, треба називати не відродження, а реінкарнація із мертвих, вона
повинна бути, ну, абсолютно чітко відображена в тому законодавстві, щоб ми не мали дійсно якихось таких казусів, які потім не дадуть нам можливість керувати державою. Скажу, чому це дуже важливо, оскільки ми говоримо про децентралізацію і сподіваємося, що переважна більшість повноважень буде передана на місця. Якщо на місцях ми втратимо, ну, фактично українські сили, які люблять Україну, то у нас дуже великі проблеми взагалі в державі почнуться. Олег Ляшко. Насправді оця згадана Тарасом реінкарнація злодійського блоку, недобитків банди Януковича, вона вже відбувається на наших очах. Згадайте позавчора презентація так званого опозиційного уряду. Я питаю, який опозиційний уряд в умовах війни? Кремлівський спецпроект, який спеціально легалізовується тут, в Україні. Коли Бойки, коли Королєвські, Папієви розказують нам про боротьбу з корупцією. Ті, хто вкрав мільярди, вони нас учать боротьбі з корупцією замість того, щоб сидіти в тюрмі. То в мене питання до генерального прокурора. Чому немає подань? Чому немає відповідальності? Чому взагалі ця банда Януковича сидить у Верховній Раді, а не сидить у тюрмі? Тому що ми їм дали можливість пройти до парламенту. І саме тому вони сьогодні не хочуть міняти закон про вибори, бо вони розраховують по мажоритарці скупити мандати і знову там бути. Ми знову повторюємо, ця коаліція повторює помилку десятилітньої давності, коли Ющенко домовився з Януковичем. Так само сьогодні відбувається домов публічні, закулісні відбуваються з недобитками банди Януковича, бо це так зване об'єднання усіх сил заради єдності країни. Я кажу представникам коаліції, от ми з ними панькаємося, коли ця банда дорветься до влади, вона ні з ким із вас панькатися не буде. Або посадять, або розстріляють, або будемо десь на колемі сидіти. Тому рішучі, жорсткі і адекватні дії. І діяти треба негайно. Що стосується змін до закону про вибори. Разом із Самопоміччю, з Олегом Березюком, ми майже на кожній погоджувальній раді піднімаємо питання створення Верховній Раді тимчасової спеціальної комісії по змінах до Конституції. Бо коли ми говоримо про місцеві вибори, а під які повноваження ми будемо обирати місцеві вибори? Під старі повноваження, прописані в Конституції, а для чого тоді їх обирати? Тобто ми, міняючи закон про місцеві вибори, ми одночасно повинні говорити про децентралізацію, про нові повноваження для місцевих органів влади, про ліквідацію обласних і районних адміністрацій. Щоб це було реальне народовладдя, а не фікція, коли сьогодні місцевих депутатів обирають, а керують усім адміністрації. Що стосується закону про вибори народних депутатів? Безумовно, вибори мають відбуватися за партійними списками відкритими. Ніякої мажоритарки. Мажоритарка – це корупція, це адмінресурс, це чиновництво, це зловживання. Дякую, Вікторія Сімар. Знаєте, ну, вже сказано було практично все. Чому не приймаються вибори? Ну, є в парламенті 225 чи там скільки мажоритарних депутатів. І всі вони, ну, будуть проти. Тому що вони розуміють, що в них є свої пригодовані округи. Не всі. Багато хто з них. Я, ну, не всі, да, от там Тарас може бути винятком, але частина. І от дуже часто ми йдемо на поводу в цьому. Але очевидно, що цю роботу треба активізувати. З приводу місцевих виборів, дійсно, конституція і повноваження. Але ви мене тут питали про дискредитацію, і ми говорили тут про опозиційний блок, який дійсно дуже чекає, що рейтинги всіх демократичних сил, які увійшли в коаліцію, вони впадуть, і тоді перевибори приведуть їх знову до влади. Ну, тут це... Ляшко не допрацьовує. Все ж таки, вони з опозиційним блоком грають на одному полі, або ділять одне поле. Ляшко чудово працює і тому отримує дуже багато аплодисментів. Ляшко не допрацьовує, дайте мені в оці руки повноваження, я вам покажу, як працювати треба. Вікторія. Не допрацьовує. Не допрацьовую, бо в Ляшка 21 депутат у Верховній Раді. І то ми ставимо на вуха всю Верховну Раду. І змушуємо працювати. Дякую колегам по коаліції, які підтримують наші ініціативи, спрямовані на захист держави. І ще, до речі, варто говорити про деолігархізацію, да? Бо ми почали цей процес, і ми кажемо, що проросійські сили – це ті олігархи, які заробили гроші, як правило, на російських корупційних схемах. І сьогодні ці самі люди є власниками в Україні цілої низки ЗМІ. І сьогодні ці люди запускають такі, знаєте, кампанію про те, що там уряд вкрав якихось там 7 мільярдів, хоча перевірки стосувалися 2013 року. І це вкрав дійсно людина, прізвище якої починалося на Я. Тільки це стосувалося Віктора Януковича в першу чергу. Але це на олігархі
публічних каналах, які пов'язані з Росією і хочуть цього і російського реваншу в першу чергу, це активно звучить і розкручується. І ми тут, напевно, дуже багато в чому недопрацьовуємо, що дозволяємо так прямо поновлювати тут російські впливи, і рвуться до влади вони саме для того, щоб поновити тут оці корупційні схеми газові, на яких завжди сідали і завдяки яким ставали олігархам. Я думаю, що тут ми маємо бути єдині, щоб продовжувати цю роботу, яку ми почали з закону про акціонерні товариства. Вікторія, при всій повазі до вас, я хотів би з вами посперечатися. Насправді ця банда рветься до влади, їхнє головне завдання не відновлення корупційних схем, це питання друге. Сьогодні їхнє головне завдання – це реалізація плану Путіна. Коли він не взяв в нас лобову військову атаку, вони зсередини намагаються підірвати Україну. І тому цей так званий злодійський блок, це кремлівська п'ята колона, які не мають жодного ні морального, ні юридичного права називатися опозицією. Бо не може бути опозиція, яка ненавидить Україну, яка не голосує за закони, спрямовані на боєздатність країни, на підвищення обороноздатності і так далі. Це п'ята колона, і ця п'ята колона має бути виведена з політичного поля, а не ми з ними граємо за демократичними правилами. Але ми маємо бути правила під час Олеже, війни мають бути одні. Якщо ворог не здається, його знищують. Я нагадую телеглядачам, що ви можете ставити питання гостям програми, відправляючи їх на пошту «Право на владу собачку укрнети». Коли відбудеться переформатування уряду? Перше питання. Друге. Коли відбудеться судова реформа? Третє питання. Коли коаліція буде діяти за графіком? І місцеві вибори в великих містах. Окреме питання. Олег Ляшко. Коли відбудеться переформатування уряду, я б думаю, ближчим часом. У мене були з цього приводу розмови із президентом нещодавно, в суботу ми зустрічались із прем'єр-міністром. І президент, і прем'єр-міністр, і коаліція усвідомлюють необхідність посилення роботи уряду. Я думаю, що кожен із нас відчуває це на своїх кишенях, на комуналках, на платіжках, на цінах на газ, на цінах в аптеках. А прем'єр в курсі, хто? Що президент усвідомлює? Що? Прем'єр в курсі? В курсі чого? Цін в аптеках? Думаю, що да. В курсі вашої розмови з президентом? Безумовно. Я інформую і того, про що з ними говорю. У мене таємниць від партнерів по коаліції немає. Майже немає. Що стосується переформатування уряду, цілком очевидно, що має бути змінений, на нашу думку, нашої фракції, міністр енергетики Демчишин, міністр екології Шевченко, міністр інфраструктури і цілий ряд інших міністерств. Чому? От я наведу дуже простий приклад. Енергетика. Парадокс. Але коли Росія почала війну проти України, ми стали більш залежні від Росії в енергоносіях, ніж було до цього. Якщо ми раніше з Росії отримували лише газ, то сьогодні ми в Росії купуємо електроенергію, вугілля, газ і Бог знає що. Учора читаю заяву міністра енергетики Демчишина. Він купує в Росії енергетику, тому що в Україні монополіст Ахметов, і тому він купує в Росії. Монополіст, безумовно, це погано. Але, вибачте мене, ще гірше купувати в агресора, позбавляючи сотні тисяч українців роботи, бо в того ж Ахметова на його фірмах 300 тисяч людей працює. Він завтра їх на вулицю вижене і скаже, що уряд винен. То ви ламайте монополістські схеми, призначайте голову антимонопольного комітету, створюйте однакові правила гри, займайтесь демонополізацією, деолігархізацією, а не купуйте львівським шахтарям по 1600 за вугілля, жлобяться дать, а російським шахтарям по 2000 платять. Так я питаю, якщо ви російським шахтарям платите по 2000, чому ви українським не хочете платити? Чого ви фактично фінансуєте російську війну проти України за наші гроші? Те саме по екології. Як були корупційні схеми в екології, в надрах і в усьому іншому, так воно й продовжується. У нас піднімають ціни на комуналку, кажуть, бачите, дефіцит газу і все інше, і ціни ростуть. А олігархи, фірми Фірташа, 10 мільярдів гривень винні за газ, облгази, не віддали. Інші олігархи так само не віддають. Так ви з олігархів здеріть три шкури, хай віддадуть те, що вкрали в держави. І не буде потреби піднімати комуналку, і не буде потреби здирати ці три шкури з людей. А в нас говорять про деолігархізацію. Що в розумінні, що я бачу сьогодні деолігархізація? В Коломойського забрали, Єремєєву віддали. В Ахметова забрали, російському олігарху Григоришину віддали. Так це не деолігархізація, це переділ власності. Що від цього виграє рядовий українець простий? Робочі місця домовляються, зарплата домовляється? Ні. Ми просто дивимося на ці собачі бої олігархів, і нам хліба не дають, то дають хоч дрелища. А я хочу, щоб людей був хліб, була робота, була зарплата.
зарплата, були, щоб пенсіонери не жебракували, вік пропрацювавши, сьогодні як бомжі ходять, не знають, чи таблетку ту купити, чи комуналку заплатити і так далі. І тому я наполягаю, що коли ми ведемо розмову про переформатування уряду, то це не має бути один міністр замінений на іншого. Має бути радикально змінена економічна політика уряду. Бо коли нам ледь не як геройство подають, що ми кредити отримали, ми 23 роки отримуємо кредити. Набрались тих кредитів, як сучка блох. А надо ці кредити у власну економіку, в створення робочих місць, зробити ставку на науковців, на потенціал промисловий, аграрний і так далі. А не взяли кредити, дірки залатали, Гонтарева ті кредити пропила десь там на валютній біржі і все. А люди потім повинні, онуки і правнуки, вертати ті кредити. До речі... Олеже Валерійовичу, ні додати, ні взяти. Тарас Кутовий. Дякую. Доброго вечора. У мене три коротких запитання. Чому коаліція віддала право створювати конституційну комісію президенту? І чи не вважаєте ви, що це може стати передумовою до чергової узурпації влади? Адже це ваша прерогатива змінювати конституцію. Друге запитання. Ви обіцяли в коаліційній угоді реформу Держслужби, Кабінету міністрів і центральних органів виконавчої влади в грудні місяці. Зараз міністри апелюють до того, що вони не можуть втілювати реформи, бо їх саботують їхню роботу на середньому рівні. Так реформуйте цю армію, 300 тисяч дармоїдів ухваліть відповідні законопроекти, які вже подані до Верховної Ради. Те, що стосується президента і те, що, про що говорив сьогодні Єгор. Ну, я думаю, що перш за все треба говорити про наступне. Я абсолютно переконаний, і всі за піпідрами сьогодні підтвердять, що президент, ну, працює, я думаю, що, ну, точно під 20 годин на добу. Повірте, за президентом сьогодні є дуже багато задач, і в тому числі задач, пов'язаних з обороною держави, з безпекою держави. І я абсолютно переконаний, що і над цими питаннями він в тому числі працює. Єдине питання, яке ключове, мені здається, змінити можна, питання на кого змінити. І це питання, над яким так само треба попрацювати. Я хочу вас повернути до розділу коаліційної угоди, де зазначено тимчасова комісія Верховної Ради України, яку має створити Верховна Рада України. Ви віддали м'яч на поле президента. Андрію, це абсолютно слушне запитання. Я так пане само... Олеже, а ви включені, до речі, в цю комісію? Ні, не включені. Ми не включені. Представники вашої партії не включені в цю комісію. Не включені. В мене, коли була зустріч з президентом і Гройсманом, голові Верховної Ради, я неодноразово казав, що комісія по напрацюванню змін до Конституції має бути створена в стінах Верховної Ради. Парламент – єдиний орган, який може прийняти Конституцію. Отже, парламент має її писати. І писати зміни до Конституції за межами парламенту, Янукович уже так писав, створював конституційні комісії, чим вони закінчились ті кагали, ми пам'ятаємо. Тому, безумовно, тимчасова спеціальна комісія по змінах до Конституції має бути створена в стінах Верховної Ради. Експерти, громадські діячі, суспільство повинні долучатися до цієї комісії, але випрацьовуватися має в стінах парламенту. Я хочу нагадати, у нас парламентсько-президентська республіка. І я з вами згоден, що ініціативу взяв на себе президент як гарант Конституції, а парламент її просто віддав. Хоча я вважав, що за парламентом саме має бути ініціатива. Щодо графіку роботи. Абсолютно, до речі, слушне питання. От ви, Тарас, казав, треба за правилами працювати. Там висновок комітету один, висновок другий. Правильно, треба працювати за правилами. Тільки давайте пам'ятати, що правила ці, а для Верховної Ради правила, це крім Конституції, регламент Верховної Ради, цей регламент писався у мирний час. І цей регламент для мирного часу, а не для військового часу. А коли ми в умовах військової агресії, коли рішення треба приймати сьогодні на сьогодні, то правила треба міняти під сьогоднішнє життя, яке насправді диктує необхідність прийняття негайних рішень. От два тижні зараз депутати на так званій роботі в округах. Більших з них із сьолками на Канарських округах відпочивають. Я питаю, хто собі може дозволити у воюючій країні два тижні парламент не збиратися? Я неодноразово пропонував, треба поміняти графік роботи Верховної Ради. Починати, наприклад, не з 10-ї, а з 9-ї. Працювати не до 6-ї вечора, а до 8-ї вечора. Скасувати всі ці дебільні перериви, усі ці переговори. Виходить в 10 ранку голова Верховної Ради. Доброго ранку, шановні народні депутати. Да нормально
нормальна людина в 5 ранку в селі вже встала і води натягала з колодязя, і коров подоїла, якщо залишились, і горба розігнути не може. Вікторія. У 10 ранку доброго ранку, а по 20 разів кликати на налигачі тягнутих депутатів. Шановні депутати, зайдіть до залу, проголосуйте. Да не хочете поразити, голосувати, складай мандат, іди в село попахай. Город, вола потягай і так далі. Тобто я до чого веду? Що Верховна Рада має жити проблемами народу. А якщо вони безнадійно далекі від народу, значить такий парламент треба міняти. Вікторія. І щодо регламенту ще, чому досі не призначений голова регламентного комітету? Я так розумію, що це питання до опозиційного блоку, тому що вважалося, що це мав бути їхній представник, тому що, ну, там, за європейськими словами мали це віддати їм. Вони відмовилися категорично від цієї квоти, але ми, ну, як демократична проєвропейська коаліція, залишаємо їм таку можливість. А я вважаю, що тобто на цю посаду голови регламентного комітету має бути представлений реальний представник опозиції. В нас в парламенті є позафракційні, праві там опозиція, тобто реальні люди, які патріоти, але водночас в опозиції. Не називайте злодійський блок опозиційним блоком. Це банда, яка не має права називатися, це вовки в овечій шкурі, які радяться в того опозиції. Вони не опозиція, вони вороги українського народу. І нагадаю, що основне завдання коаліційної угоди було виконання вимог Майдану. І одне з головних вимог Майдану, яке, власне, до цих пір не виконане, це розслідування смертей. І розслідування смертей Небесної Сотні. Більше того, за оцінками міжнародних експертів, розслідування навіть довгий час саботувалося. Питання, коли і кого ви вже покликали до Ради задля пояснень за результатами звіту міжнародних експертів? Якщо говорити про справи Майдану, його терору, то ми не заспокоїмося, не забудемо. Якщо треба, звільнимо 10 генеральних прокурорів. Скільки потрібно буде для того, щоб ці справи були розслідувані? Бо це про те, це зло, що було в нашій країні, від корупції до ФСБ. Ви знаєте, що після того, як ми домоглися відставки генерального прокурора Віталія Єреми, стало зрозуміло, як багато його підлеглих були бізнесами пов'язані з тими людьми, яких вони мали переслідувати. Сьогодні всі три правоохоронних органи звітують перед нашим комітетом про розслідування цих справ. Я думаю, що це останній місяць для Віктора Шокіна, коли він має показати результати в цьому розслідуванні як генеральний прокурор. Або ми будемо змушені ставити знову питання про заміну генерального прокурора. Повторюся, як суспільство, ми не маємо права заспокоїтися, поки ця справа не буде розслідувана. Дякую, Олег Ляшко, півхвилини. А чому всім по хвилині, а мені півхвилини? Безумовно, те, про що каже Єгор, це є відповідальність політиків і нинішньої влади перед суспільством. Це ганьба. Через рік після Майдану немає жодного, хто б відповів за вбивство. Це показує або безвідповідальність влади, або яловість влади, або просто домовленості з тими, хто був при попередній владі. Коли ви говорите про те, що гідра контрреволюції в східних областях піднімає голову через те, що ми не допрацьовуємо, да неправда, вона піднімає голову через те, що їм дозволяють піднімати цю голову, тому що вони користуються демократичними процедурами, так як Янукович в результаті демократичних виборів прийшов до влади, потім узурпував Конституцію, потім узурпував все на світі, і закінчилося війною, закінчилося Майданом. І тому я наполягаю і вкотре, до речі, хочу подякувати 1+1, що нарешті запросили в ефір, а то тільки критикували невідомо за що. Так от... Сподіваюся, вам сподобалося. Дуже сподобалося. Вітаю вас на каналі 1+1. Я пропишуся у вас тут, якщо ви не заперечуєте. Заперечую. Так от, я категорично наполягаю на тому, що прийняття в парламенті законів про особливий статус Донбасу, про легалізацію, про імплементацію мінських домовленостей, це дорога, яка веде до розколу України. Це фактично легалізація терористів російської окупації. Це можливість тим, хто сьогодні вбиває наших військових, наших дітей, наших мирних
мільйони громадян завтра обратися до місцевих органів влади з такою політикою цих ватників скоро в Верховній Раді буде більше, ніж 226 голосів. Тому я звертаюсь до президента, до уряду, до коаліції рішуче діяти і пам'ятати, що революція, революція гідності, Майдан переможе тільки тоді, коли ми будемо захищатися. Бо сьогодні стоїть питання не про рейтинги. Ви питаєте Вікторію, представницю Народного фронту, рейтинги їх цікавлять чи не рейтинги. Та я думаю, що сьогодні не їх, не нас, нікого ці рейтинги не цікавлять. Бо ми розуміємо, що якщо ми дозволимо Путіну захопити країну, то всі наші рейтинги будуть або на Соловках, або в Лук'янівській тюрмі. Тому сьогодні мова не про рейтинги, а мова про майбутнє країни. І це вам відповідь на питання, чому я в коаліції. Тому що ми розуміємо, що це ярмо, яке ми маємо впрягтися і тягнути. Інакше довіри людей не буде. Треба брати на себе відповідальність і не боятися. А інакше слабак, іди гуляй. Дякую, Олеже. Дякую, що ви прийшли після двох відмов на канал 1+1. А все ж таки, я гадаю, що ви мене зрозумієте. Прописка ні, максимум реєстрація. Вікторія Сюмар. Постійно. Так, Ляшка зареєстрували, це вже називається. Насправді, я думаю, що от починали ми програму, як готові депутати себе висікти. От ми сьогодні перед вами значною мірою себе висікли, тому що ми визнали свої недопрацювання. І я хочу подякувати експертам, хлопці, вам, бо ви нам реально допомагаєте і в розробці законопроєктів, і у вказуванні оцих проблемних точок. На все дуже часто, ну, не вистачає уваги. Я питав тих глядачів, чи слід карати народних обранців за невиконання обіцянок. Так, сказали 96% телеглядачів. Ні, вирішили 4. Лише 4. Вікторія Сюмар нагадала мені про кнопкодавів. У Народного фронту таких 6, в президентському блоці 2 і в Ляшка 2. Виженим з фракції. Олеже, заберіть у них кнопки. Заберемо у них мандати. Інакше народ забере у них мандати. Так. Наступного четверга, 22:30, 1+1.